Загони самооборони патрулюють міста вже у 19 областях України. Переважно це місцеве населення. Люди, за словами столичних правоохоронців, несуть службу разом з міліцією і мають зброю. Записатися до лав самооборони можуть як чоловіки, так і жінки віком від 18 до 50 років. Усі охочі мають надати правоохоронцям довідку про відсутність судимості і пройти медогляд.